Ужгородська амбулаторія номер 8. На прийом до сімейної лікарки прийшов Олександр Мяськівський. Захворів десь 2-3 дні тому. Був на роботі, було дуже холодно і от простив так. Як почалося? Різко у вас? З якої температури? Десь 37. Трошки так десь нежить було, в основному горло. Горло боліло, так? Горло трошки боліло, так. При ковтанні чи постійно? Так, при ковтанні в основному. Угу. А кашель сухий, мокрий? Таке, чуть-чуть десь сухий, буває зранку трошки, таке, як від Харкові ще. Сімейна лікарка 8-ї амбулаторії Беатриса Астолош каже, 15 січня з ознаками гострого респіраторного захворювання до неї звернулися 10 людей. Тепер теж спостерігається невеликий підйом. Сьогодні було біля 10 хворих, минулого тижня було менше. А наступного понеділка починається школа, тому очікуємо ще більший підйом. Тепер дуже багато нежиті, висока температура. Бувають такі випадки, що один день висока температура, а буває і до 5 днів висока температура тримається при вірусних інфекціях. Бактеріальних інфекцій мало, а вірусних багато. Більше ОРВІ, грип, таких яскравих симптомів ми і не робили тести, тому що не було такого, грипу ще не було. Загалом збільшення гострореспіраторних захворювань у 8-й Ужгородській амбулаторії за минулий тиждень не зафіксували, каже її завідувачка Вікторія Сабадош. Зараз сезон простудних захворювань, звичайно, але щоб особливого збільшення якихось простудних захворювань ми не відмічаємо. В день до сімейного лікаря із простудними захворюваннями звертається до 4-5 чоловік, це як первинних. Звичайно, що це канікули, діти, звичайно, не в школах, і десь оцей фактор того, що зараз нема такого підйому, це, можливо, те, що діти все-таки на канікулах знаходяться. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.